Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. Дніпровські музиканти організовують благодійний тур для збору коштів на допомогу захисникам. Тож сьогодні в наших гостях Костянтин Бублик, фронтмен гурту «Сі-4», організатор та учасник благодійного туру. Вітаю вас. Добрий день. Також сьогодні в наших гостях Валентин Ковальов, співорганізатор благодійного туру. Також вас раді бачити. Доброго дня. Костянтине, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, що за тур? Чому виникла така ідея? Що будете виконувати? І, власне, про самих захисників. Чому виникла така ідея? Мабуть, зараз ця ідея на фоні того, що нас в країні триває повномасштабне вторгнення вже більше року, а сама війна йде з 2014 року, ця ідея не є нова. Але виникло бажання самому щось зробити, чимось допомогти. Ну і виникло питання, а чим я можу допомогти? Я вважаю, що зараз це саме актуальне питання, що кожен українець повинен задати це питання, чим я можу допомогти армії, якщо я не на фронті. Завдяки хлопцям з ЗСУ ми зараз можемо з вами тут спілкуватися, сидіти в студії спокійно. Тому от виникло питання, чим ми можемо допомогти. Так як ми музиканти, ми вирішили допомогти їм, ну, зібрати кошти на їхні потреби. У військових потреби є завжди. Це війна. Сьогодні був такий випадок, коли ми людині збирали гроші на автівку. Ми дуже зі скрипом зібрали, ми місяць збирали ці кошти, ми їх зібрали. Через два дні просто прилетів снаряд, цієї автівки немає. Це війна. Військовим постійно щось потрібно. Починаючи від якихось гігієнічних речей, ну і закінчуючи вже колесами. Тому виникла ідея зробити такий невеличкий тур містами України. Там, де ми вже були, там, де нас, наш гурт вже знають, нічого нового в плані локацій в нас не відбулося. Головне було питання, кому збирати. Тому що зараз сказати, що ми збираємо гроші на ЗСУ, ну, я вважаю, що це таке дуже розпливчате поняття. ЗСУ. Багато людей вони не розуміють, для кого. Тому що всі збирають на ЗСУ, багато грошей зібрано, у людей виникають питання, а що на ці гроші придбано, чому так багато грошей зібрано, а воїнам постійно щось потрібно. І от щоб не було такого розмиття, ми вирішили під конкретну ціль, що ми будемо збирати конкретним людям. А так, як я вже зустрічався з хлопцями з ДФТГ-4, це колишній батальйон Азов-Запоріжжя, вони перейменували свій батальйон, вирішили залишити назву Азов самому полку Азову. Перейменуватися. Я з ними зустрічався, вони приїжджали в Дніпро, була така благодійний невеличкий у них був арт-концерт, теж, до речі, вони приїжджали для того, щоб зібрати гроші собі на свої потреби. Тому вирішили збирати саме їм, тому що, ну, їм потрібні всім. Я не кажу, що їм потрібні ці кошти. Потрібні вони всім. Але це є конкретика. Ми можемо сказати, що ми їдемо для того, щоб зібрати хлопцям із Запоріжжя, які там зараз стоять, які там воюють і охороняють нас. Чи можемо ми озвучити, на що саме збираємо кошти? Це, перш за все, це паливо. Паливо для автівок. Тому що це, незважаючи на те, я не кажу, що держава не забезпечує. Держава забезпечує. Але є дуже багато форс-мажорних обставин, коли йде надвитрати, йдуть надвитрати. Паливо і ремонтні деталі для автомобілів – це саме головне на сьогоднішній день. Це перше, на що йдуть гроші.
Далі, ну, ви не повірите, але там різні ганчірки бумажняні і цигарки – це друге, що йдуть. Я повірю, справді. Ну, от, здається дивним, але їжа – це не головне, в них їжі достатньо. Але от в питанні палива, як я сказав, деталей і гігієнічних засобів – це проблема. Ну, до речі, багато волонтерів також з вами погоджуються і кажуть, що на сьогодні, перш за все, захисники потребують транспорт та його експлуатація, обслуговування, ремонт, заправляти паливо і так далі. Ну і дрони. Дрони потрібні зараз, бо це очі. Вони допомагають нам більше захищати і цінувати наших захисників. От, дякую вам. Давайте тепер від Валентини детальніше послухаємо, в які саме міста збираєтеся. Пане Валентине, які міста, скільки їх, які умови прийти на цей концерт? Ну, завтра перший концерт у нас буде у Дніпрі, потім гурт вирушає туром по, скажімо так, центральній Україні. Це буде Кременчук, Жовті Води, Київ, Запоріжжя. Запоріжжя, а як же. Ще є, ведуться перемовини з Миколаєвим та Полтава. І Полтава у нас там ще. З Полтави ще ведуться переговори. Ну, я думаю, ми досягнемо консенсусу, і Полтава і Миколаїв не стануться без концерту благодійного. Які умови? Умови – вход як донат 150 гривень, а потім впродовж концерту можна додати гроші, задонатити. І більш того, ще буде проходити у нас аукціон благодійний. Я представляю торгову марку «Кіраса», яка займається виробництвом військової амуніції. Тобто ця амуніція буде участвувати в аукціоні. Всі гроші також підуть на благодійність на наших військових. Ну і запрошуємо вас завтра. Так, де, тура. Куди, наскільки? Ну, завтра у нас в Дніпрі буде в Махно-пабі на 18-ту годину. Вхід – донат 150 гривень. А скажіть, будь ласка, чи підуть на захисників, саме да, на ДФТГ, 100% кожного донату? Або ж якась там частина 10-15% підуть все ж на організацію концертів, на логістику, на сам по собі тур? Адже це також витрати. Тобто, от, з гроші з аукціону частина піде іменно на організацію бутових умов гурту, тобто це логістика, тобто це проживання, їжа, так. Ну, їсти теж треба хлопцям, вони повинні бути здорові і упитані. Тобто все це ще частина піде з аукціону. Все останнє все піде, донати всі підуть 100% на військових. Валентина, чому ви вирішили долучитися до такого проєкту і, власне, підтримати його? Ну, це не секрет, що весь наш музикальний цех України став на свій фронт захисту України. Тобто вони підтримують піснями своїми. Репертуар дуже, ви бачите, який у нас став патріотичний, військовий. І наш гурт «Сі-4» не є винятком. Ну, але треба ж допомагати комусь це. От ми допомагаємо і організовуємо, і первинна фінансова допомога також з наших іде. Ну, з аукціону, тобто. Так, ну тут зрозуміло, а попередньо брати квитки, десь купувати на якихось сайтах чи в соціальних мережах не потрібно. На місці приходити? Ні, треба одразу приходити на місці. Тобто, ви розумієте, що це ресторан, там є столики, щоб то може сидіти. А є майданчик, на котрому можна тусувати.
Ну, в Дніпрі справді вся молодь знає, де і як знаходиться Махнопап, і там дуже багато концертів проходить, звісно ж. Якщо говорити про інші міста, то де побачити анонс, де побачити локацію, час, куди приходити безпосередньо мешканцям того міста, куди приїде власне? Ну, основний майданчик – це Фейсбук, соцсети, Інстаграм. Для молоді це якось зараз основний, не скажу, так, основний, ну тобто, дуже. Фейсбук, наприклад, шукаємо сторінку C4. Музичного гурту, да. C4, і там всі анонси будуть. Да. Так, так. Ага, зрозуміло. Добре. Контекстна реклама йде також, так що якщо вже C4, то зразу вона вже буде дві. Зрозуміло. Я так розумію, що на ваших сторінках вашого підприємства також будуть анонси. Можливо, ну, так? Якщо заведете найменування нашої фірми, зразу підтягнеться. Також буде реклама на афішах у Фейсбуці, теж також на анонсах. Зрозуміло, дякую вам. Костянтине, от про репертуар детальніше. Чи приготували щось нове для цього туру? І що будете виконувати? Ну, сказати, що ми приготували, ну, як то кажуть, нове – це давно забуте старе. От, ми вирішили зараз нічого такого екстраординарного не робити, а зробити те, що нам вдавалось найкраще, і те, що подобалось слухачам на протязі 5 років існування нашого гурту. Тому ми будемо виконувати старий репертуар. Я можу озвучити? О, звісно, давайте. Це будуть світові хіти, рок-хіти гурту Motorhead. Ми вирішили не заморачуватись, тому що останній благодійний концерт, який у нас був в листопаді 2022 року, показав, що навіть підлітки там 15-16 років, вони, як не дивно, вони знають цей гурт. Вони знають ці пісні. Валентин свідок. Ну, це було дуже потужно, дуже приємно. Тому ми не вирішили нічого не вигадувати. Єдине, ми зробимо невеличкий сюрприз в Запоріжжі. Це я робив інструментальні рок-версії на українські народні пісні. І є така композиція, вона має декілька назв. Або «Запорізький марш», або «Козацький марш». І от я зробив свою рок-версію на це. І от подарунок для Запоріжжя, ми її зіграємо вживу. Тому що ці інструменталки, вони вживу не гралися ніколи. Я їх сам зробив. От. Не було такої задачі їх грати, але в Запоріжжі зіграємо. Обов'язково, будь ласка, зніміть це на відео, задокументуйте в горизонтальному форматі і відправте, будь ласка, мені, нашому телеканалу. Добре. Ми хочемо, по-перше, це побачити, а по-друге, поділитися глядачами, бо звучить це вже дуже справді класно. А в мене ще таке питання. Якщо на концерт в Запоріжжі або в іншому місті захоче прийти військовослужбовець або, наприклад, рятувальник, чи треба йому робити донат? Чи для нього виключення? Я розмовляв, і я, і Валентин розмовляли з власниками закладів, і все ж таки ми додавили позицію, що якщо людина приходить, показує посвідчення військового, вона... Ну, це абсурд, що вона повинна донатити самому собі, образно кажучи. Вона заходить безкоштовно. Захоче він сам покласти потім, це вже якби його бажання, ніхто його не буде стримувати. Але на вході ніхто не має права при пред'явленні посвідчення требувати з нього донат. Якщо це починається, ну, це питання вже буде вирішуватися на місці, я думаю, що воно вирішиться в нашу пользу. Дякую вам. Пане Володимире, можливо, хотіли щось додати наостанок? Ну, додати річ то, що, от, як Костянтин сказав у прошлому році, в листопаді, мені дійсно дуже здивувало, скільки було молоді на рок-концерті пісень, які були популярні 70-ті,
80-ті роки. Тобто цих дітей ще навіть не було і задумано. Але буде дуже приємно, молодь наша слухає рок, молодь наша, як там на сленгі кажуть, шизіть роком. Це було, да, має популярність рок, як, вічний? Так, да, ну, це... Класика. Да, так, як казав Гребенщиков, рок мертв, але як показує час, що вже там скільки, 60 років, він далеко не мертвий, і він ніколи не помре. Це 100%. А от, і я хотів би, маючи нагоду, запросити всіх прийти не тільки завтра, але і на інші концерти в інших містах, прийти, підтримати, підтримати нас, підтримати військових, завдяки яким ви можете, ну, більш-менш спокійно проводити свій побут. І слава Україні! Героям слава! Слава захисникам, смерть ворогам! Те, що я хотів сказати, воно не для ефіру. Я зрозуміла. Дуже вам дякую за участь. Бажаю вам успіхів і багато-багато глядачів, і багато донатів у вашому турі. Я нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися з Костянтином Бубликом, фронтменом гурту «Сі-4» та організатором і учасником благодійного туру, та, власне, співорганізатором благодійного туру Валентином Ковальовим. А дніпровські музиканти організовують благодійний тур по Україні, аби зібрати кошти на захисників, зокрема, на допомогу їм, на що саме було вже озвучено, зробити донат, не беручи участь у цьому концерті, не йдучи так на нього. Ви зможете сьогодні на нашому сайті, ми реквізити розмістимо. Тож, якщо бажаєте, будь ласка, донатьте на ЗСУ. А якщо бажаєте послухати концерт, то завтра в Махнопабі о 18:00 буде, власне, концерт. Це такий перший концерт, який розпочинає низку так концертів, розпочинає благодійний тур України. Дякую, що були з нами. З вами була Анна Горбанчук. А зараз телеканал відкритий, перемикається на національний марафон «Єдині новини».